Знакова одеська пам'ятка архітектури будинок Русова залишається у комунальній власності. Про це заявили у міському юридичному департаменті. Раніше це рішення ухвалили на засіданні виконкому, і тепер питання належності остаточно оформлено у документах. Інформація у реєстрації занесена в державний реєстр прав на недвижимое имущество, а именно общественное здание памятника культурного наследия Дом Русова на сегодняшний день зарегистрирован за территориальной громадой города как общественное здание, которое мы получили в результате проведенных ремонтных работ и реконструкции. Нагадаю, що мерія вже кілька років сперечається у судах з одіозним одеським бізнесменом Русланом Тарпаном за право власності на будинок Русова. У 2018 році він наполягав, що будинок його, тому що там було створено ОСББ з реальними власниками квартир. Місто, у свою чергу, довело, що квартир там фізично не існувало, тому створене об'єднання було фіктивним. Потім бізнесмену вдалося скасувати це судове рішення. Як зараз Феміда відреагує на дії міськради, поки невідомо.